Здавалося б, ми всі вже давно звикли до несподіванок природи, але більшість водіїв чомусь продовжують відкладати свій головний біль на потім. Чому важливо бути відповідальним і вчасно перевзути своє авто в зимову гуму, з'ясовувала Наталя Чинталян. Це Андрій. Він працює водієм таксі уже 5 років. За цей час, каже, на дорогу бачив різне. Особливо взимку, коли слизькі дороги. Розповідає, часто причиною аварії буває стара або невчасно змінена гума. Ну, так небезпечно. Звісно, процентів 80, думаю, точно ДТП пов'язані з зимовою гумою. З літньою зимовою, в залежності від періоду. Саме в зимню пору року більшість автовласників ніяк не звикнуть до несподіванок природи. Чи то лінощі водіїв, чи то небажання витрачати гроші наперед. Наш же герой Віктор давно вже привчив себе перевзувати машину завчасно. Так і черг менше, і почувається він безпечніше. Ну, я б не сказав, що я роблю це, як тільки середньодобова температура менше 8 градусів, але снігу я не жду. Як тільки вже встає менше 5, менше 4 градусів на добу, я стараюсь заїжджати на шиномонтаж. Літні шини в морози стають пластмасовими та швидко зношуються. Більше того, вони стають просто небезпечними через те, що не можуть тримати дорогу, зазначають фахівці. Зимова гума вона більш м'яка порівняно з літньою, а зимня вона набагато краще. У неї є шипи, вона може чіплятися за поверхню слизьку і вона м'якша, і вона краще веде себе машина на дорозі. Саме так перевзувають авто у зимову гуму. За день тут обслуговують приблизно 12-15 автівок. Заміна одного колеса мінімум коштуватиме вам 140 гривень. Зимова гума вона ходить приблизно десь роки 3, максимум 4. За того краще їм змінювати частіше, десь раз в 3 роки. І бажано, щоб у неї протектор був хороший, а не зношений. І тому вона зможе тримати дорогу, буде менше аварій. Історії ДТП, які пов'язані з зимовою гумою, безліч. Лише за минулий рік сталося 129 тисяч 815 аварій, а в цьому році їх нарахували вже більше 135 тисяч. Зовсім нещодавно одна з таких трапилася з Віктором. Я зупинився на червоний сигнал світлофору і автомобіль, який їхав за мною, зупинився вже в мені, в моєму автомобілі, тому що він не дотримувався дистанції, це по-перше, а по-друге, в нього були літні шини. Він їхав як на санках. До речі, обираючи зимову гуму та СТО, слід завжди перевіряти інформацію щодо бренду. Бажано не купувати вживані товари. Тільки так ви зможете забезпечити себе від недобросовісних працівників. Ну, в першу чергу, я завжди стараюсь купувати нові шини. Я не фанат беушних, тому що вони беушні і вони старі. І прислухаюсь до рекомендацій шиномонтажників. І так 4 рази поспіль. Зміна гуми – це важкий, але надважливий процес. Будьте відповідальними і обережними на дорогах. Ні цвяха вам, ні жезла. Наталія Чинталян, Богдан Сім'янів. Новини. Телеканал «Правда тут».